Електрик-високовольтник, висотник, який обіймав у Снігурівці Миколаївської області посаду інженера на підприємстві з управління каналами річки Інгулець та керував зрошуванням Миколаївської і Херсонської областей, Михайло Кащук рубає дрова, які заробив на своїй новій роботі в Копистинському старостаті на Хмельниччині. Чоловік прибирає сміття з сільських вулиць та кладовищ, розчищає дерева, косить чагарі. Каже, спочатку така робота його трохи бентежила. Чуть-чуть щось було, коли мусор почав збирати. Робити на благо цих сіл, то, а з другої сторони, ще й горде, що хоч якось можу відблагодарити тут, що прийняли мене, то не смущаюсь, зараз ні. Рубати дрова і вирощувати картоплю й іншу городину Михайло, каже, вчиться тут, у селі Івашківці на Хмельниччині. Посадили огород і вже зібрали урожай. Для дітей горох садили. Землі багато, виходить 20 соток тільки огород. Плюс сад усього, яблуня є, горіхи. За його словами, сюди родина переїхала, тікаючи з ворожої окупації, без впевненості, що російські снаряди чи ракети не влучать в їхню машину. Михайло розповідає, гадали, що переїхали ненадовго та залишаються зимувати. Сім'я знав, що тут останеться, тому що поки там не відновимо, тут не... їх туди нічого везти, тому що дійсно там страшна війна. Чоловік каже, боявся їхати на захід країни, бо українською до цього не розмовляв. Розмовляти тільки зараз учусь. Я русскоговорящий, боявся, що їдемо на Западну Україну, як я буду розмовляти з ними, то дуже добре прийняли, не очікував. Подружжя та їхні троє дітей мешкають в будинку, який господарі надали їм на час воєнного стану, з умовою оплати комунальних послуг, каже Світлана Кащук. Старша донька, вона вже не з нами живе, тому з нами проживає син 19 років, син 16 років і донька. В хатині цій довго не жили, ми тут побілували, але нам господарі предоставили і інструменти, і матеріали. От, вони нам дуже допомагали і допомагають і далі, питають, постійно дзвонять, що вам може щось потрібно. Староста округу Лілія Панчук розповідає. Наш старостат від початку війни прихистив близько 300 осіб переселенців. З самого початку допомагали і з житлом, шукали, питалися людей, дзвонили, обзванювали. Потім одіяла, подушки, постільна білизна, одежа, продукти харчування, побутова хімія. Зараз у родини незвичні клопоти – заготовити дрова на зиму. Михайло каже, житимуть у Вашківцях, доки не зможуть повернутися відбудовану українську Снігурівку. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.